Долар майже 39, а євро більш ніж 42. Такі суми за валюту минулого тижня з'явилися в обмінниках Дніпропетровщини. Все через підвищення курсу Нацбанком. Чому ж він підскочив? Економісти говорять, причин багато. Чи не сильніше по долару вдарила пауза у підтримці України з боку Сполучених Штатів? У результаті коштів немає, а попит є. По-друге, збільшені грошові потоки за кордон. Багато людей виїхало з країни, а валюту витрачають з українських рахунків. Знову попит росте. Та й ситуація на фронті впливає на еміграцію населення. А при виїзді з країни люди активно скуповують готівкову валюту. Це теж сколихує долар, говорять економісти. До цього також можна додати блокування польського, словацького, угорського кордонів. А отже, гальмування експорту української продукції. І в результаті не надходження валюти, говорять економісти. У нас взагалі є така тенденція, що у нас дуже великі такі відрізки стабільності, а потім починаються якісь гойдалки, потім знову великий відрізок стабільності. Зараз ми просто знаходимося в періоді таких гойдалок. Та бити на сполох не варто, запевняють економісти. Така ситуація з доларом була прогнозованою. А як щодо євро? Фахівці вважають, він буде більш стабільним. Ба більше, найближчим часом навіть може впасти. Але не суттєво, говорять експерти. Все це задається процесом відтоку промисловості. І знов-таки, перш за все, з Германії до Сполучених Штатів. Це також пов'язано з тими громадськими протестами, що наразі у Франції та навіть у Бельгії, коли фермери, знов-таки, які роблять значний вклад у потужність їх економік, невдоволені, страйкують і таке інше. Нині курс валют майже стабілізувався. Станом на 27 лютого, за даними Нацбанку, долар коштує 38,3 гривні, а євро – 41,5. Найближчим часом суттєвого росту не прогнозуються, запевняють економісти. Не панікувати та залишатися фінансово грамотними вам бажають Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».